Орли, Байрактар, Пес Патрон та Борщ. Дитячо-патріотична гра Котигорошко зібрала у Дніпрі понад 100 учасників. Щоб дійти до фінішу у квесті, учасники ловили яйця, робили перев'язки, вистукували мелодії та збирали прислів'я. Як пройшли змагання та хто пізнав смак перемоги – далі в сюжеті. Змагання мають багаті традиції. Як і всі попередні роки, відкривав їх талісман заходу – хлопчик Котигорошко. Правила квесту прості. Треба пройти 13 локацій і виконувати на кожній з них певні завдання. В залежності від швидкості та успішності виконання, команда отримує бали. Кожна із команд отримує карту та отримує підказку з першої та локації. Приходячи на першу та локацію, їм необхідно виконати завдання. Потім вони отримують підказку, де знаходиться друга та локація. Виконавши завдання там, вони йдуть на наступну та на наступну. Перемагає та команда, яка назбирає більше всього балів. Цей кубок Котигорошка переходить з рук в руки вже 9 років. Цьогоріч за нього змагаються 11 команд в найрізноманітніших дисциплінах, починаючи від знання української мови та музики, закінчуючи спритністю та влучністю. Ця локація називається «Спробуй спіймай». Завдання – зловити якомога більше яєць у кошик. Зараз тут команда з Бахмутом у серці. Колектив зібрано з діток-переселенців, які вимушені були покинути рідні домівки через велику війну. Ми взяли участь для того, щоб показати, що ми єдині, ми не переможні, що Україна переможе, і також підтримати наших хлопців, щоб вони знали, що попри все, ми не втрачаємо надії і повернемось одного разу в наш улюблений Бахмут. А на цій локації команди демонструють свої вміння надавати першу медичну допомогу. Вміння учасників на собі відчули журналісти відкритого. Ми походилися виконати роль постраждалого. Я думаю, що ця команда дуже старалася зробити все вірно. Вам дуже пощастило. Надати дітям нових навичок та знань і привнести веселощі та позитив в нинішні часи. Це головна мета Котигорошко, кажуть організатори гри. Ми намагаємось дітей відволікти від сьогоднішньої подій, від війни. Це, я вважаю, такий дуже класний, позитивний буде досвід для них. За грою спостерігали глядачі. Нудьгувати їм не довелося. Для них підготували виступи танцювальних колективів, а художники розмалювали їх олійною фарбою. Наприкінці квесту організатори підрахували набрані учасниками бали. Підгучні оплески та вітання переможці отримали свій кубок. Нагороджується команда «Борщ». Радість, гордість, щастя, що в нас підростає таке покоління, тому що конкурси були доволі чудові, цікаві і на кмітливість, і на швидкість. Олександр Мірошенчев, Юрій Смірнов, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».